фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, минулого тижня коло претендентів на членство в ядерному клубі знову розширилося. Потенційним 11-тим членом стала Саудівська Аравія, яка заявила про намір створити ядерну зброю, якщо це зробить Іран. Серед претендентів – нові ядерні держави Індія та Пакистан, неофіційна ядерна держава Ізраїль, новоспечена де-факто ядерна Північна Корея, Іран з призупиненою ядерною програмою і ось тепер потенційна ядерна держава Саудівська Аравія. Розповзання ядерної зброї по світу є наслідком провальної політики 5 традиційних ядерних держав, постійних членів Ради безпеки ООН. Ціла низка держав так і не приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї та розглядають її як легітимний і найбільш надійний запобіжник від зовнішньої агресії. Із 2014 року вони мають усі підстави так думати. Весь світ раптово побачив, що гарантії, надані Україні державами-підписантами Будапештського меморандуму в обмін на відмову від ядерної зброї, не виконуються тими, хто їх надав. Ядерний ящик Пандори було безвідповідально відкрито. Україна після розпаду СРСР успадкувала третій ядерний потенціал світу з майже 2000 стратегічних боєголовок, що у 2,5 рази перевищував ядерний арсенал Великобританії, Франції та Китаю разом узятий. Тож невиконання зобов'язань перед Україною за Будапештським меморандумом підриває увесь режим нерозповсюдження ядерної зброї та дискредитує саму ідею міжнародних гарантій як механізму ядерного роззброєння. Як можна ігнорувати цей фундаментальний міжнародно-правовий документ, що реалізує найважливіший аспект колективної безпеки у світі – принцип ядерного нерозповсюдження? Який деструктивний сигнал це надсилає усьому світу, тій же Північній Кореї, Ірану та іншим? Радикальна партія Олега Ляшка звертається до президента Порошенка з закликом ініціювати проведення у Києві міжнародної конференції найвищого рівня та запросити до участі в ній безпосередніх підписантів Будапештського меморандуму, колишніх президентів США Клінтона, президента України Кучму та прем'єр-міністра Великобританії Мейджора. За її результатами слід змінити формат нинішніх переговорів. За один стіл з Україною та Росією мають сісти лідери ядерних держав – США, Великобританії, а також Франції та Китаю. Не можна гратися з питаннями, від яких залежить доля людства. Маємо забезпечити мирне небо без ядерного гриба над головами дітей у світі. Відновлення територіальної цілісності України є для цього необхідним кроком. Дякую. Будь ласка, до слова запрошується народний депутат Яриніч. Прошу вас. Дякую.